Привітання. Я Павел Шурмій, криху відомий у весляному світі. Чоловік зараз на шляху у братню Україну, щоб допомогти братньому українському народу у боротьбі з цією фашистсько-російською агресією. І нас, таких білорусів, шмат. А тепер російською, тому що так званий, називаємо братський народ, русский, как правило, не понимает ни украинской, ни белорусской речи, наших языков, ни белорусского, ни украинского. Нас, белорусов, которые будут воевать на стороне Украины против вас, очень много. И эта война придет на ваших плечах к вам в Россию, если Лукашенко решит Беларусь тянуть в эту войну официально, точно так же придет в Беларусь. Слава Украине, живи Беларусь!